Ось такі камери відеоспостереження у лучках Кобиляцького району по всьому селу. Ця неподалік дитячого майданчика. Це щоб для днем бачити, хто заїжджає в село, хто виїжджає. Хоча в нас люди такі, що десь хтось чужий появляється, мені зразу телефонують. Днем десь когось бачить, зразу мені сповіщають. У сільраді встановили телевізор, на який надходять сигнали з 8 камер відеоспостереження. На це витратили 95 тисяч гривень сільського бюджету. Це центр села, видно все в центрі, магазин наш, школа, приміщення школи в нас знімається, в'їзд в село. 3 місяці, як стоять камери, крадіжок у нас таких не було. Під охороною камер також худоба селян. Коли відеокамер не було, село патрулювали місцеві мешканці самостійно. Ось ті жительки – на велосипеді. По 3 чоловіка ми дежурили. З 11 до 4 дежурили. Патрулювати село почали 3 роки тому через крадіжки корів, каже місцева жителька Любов Васько. З нашого села, з самих перших, у молодих людей, 2 діток і 2 корови. І за одну ніч вивели обидві корови. Хоча для села це дуже велика справа корова, бо тільки за рахунок молока люди виживають. Це була така трагедія. А через якийсь час вивели із 2 дворів по 1 корові. Охороняти село жінкам допомагали і чоловіки. Були случаї, що хлопці ганялися за машиною з прицепом під сніг, це було зимою там время. А так, як такових, коли пішли слухи, що сторожують, то сюди мало хто навідувалося. Самі того не усвідомлюючи, жителі села Лучки почали втілювати у життя державний проект «Сусідська варта», коли громада стежить за порядком спільно з поліцією. Від села до найближчого дільничного – близько 15 кілометрів. Тоді, як покрали корів, і поліція сюди заїжджала своїми патрулями, машиною, і наші люди чергували. У нас тісна співпраця з ним йде. Саме розумієте, якщо він далеко, то великої співпраці такої не буде, щоб він швидко реагував на все це. За словами Наталії Камінської, для кращого сигналу з відеокамер на водонапірну вежу почеплять ретранслятор. Ольга Бацула, Юрій Дубіневич, Полтавські телевізійні новини.